Вітаю, у Києві 20-та година. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білиш. Глобальна заметіль. Майже вся Європа паралізована снігопадами. Як переносить лихо Україна? Блокада за графіком. На Черкащині селяни одну за одною перекривають дороги, аби їх відремонтували. Чи допомагає? Прайс на заворушення. У Франції протестувальників змусять просити дозволу на мітинг і відшкодовувати збитки. Чия ідея? Розлучення на трильйон. Великий капітал тікає з Британії ще до початку Брекзиту. Скільки втратять згодом? Українського моряка Андрія Новічкова звільнили з іранської в'язниці. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив президент Петро Порошенко. Наразі Новічков перебуває на території українського посольства в Ірані. Я нагадаю, місцева поліція звинувачувала українця у начебто вбивстві іранського моряка. У тюрмі Новічков пробув майже 2 роки. За місцевим законодавством йому загрожувала смертна кара. Однак вже зовсім скоро він повернеться в Україну. Нові деталі в іншій справі за участі українських моряків. За даними Міністерства з тимчасово окупованих територій, затонуле неподалік Туреччини вантажне судно могло перевозити вугілля з Донецької та Луганської областей. За інформацією відомства, корабель вийшов з порту Азов в Ростовській області, а саме там і відвантажують вугілля з окупованих територій. Нагадаю, напередодні неподалік Туреччини затонуло вантажне судно. 7 українців госпіталізували, ще 4 загинули. Наразі на місці трагедії продовжують пошукову операцію. Турецькі рятувальники вже дістали тіла 3 українців. Було знайдено ще 2 тіла, додатково до тіла, яке було вчора знайдено. Орієнтовно після 21 години за турецьким часом ці 2 тіла будуть доставлені в морг Самсуна. І завтра на ранок передбачається процедура опізнання. Перше знайдене тіло вже ідентифіковане, і родичі про це повідомлені. Якщо брати стан наших врятованих моряків, він задовільний, загрози їх життю немає. І ми отримали повідомлення від лікарів, що в четвер вони можуть бути виписаними. Майже спокійним був сьогоднішній день на сході країни. Бойовики відкривали вогонь лише раз поблизу селища Новотошківське на Луганському напрямку. Вони обстріляли наші опорні пункти з гранатометів та стрілецької зброї. Жоден український військовий не постраждав. Наші армійці продовжують контролювати лінію зіткнення навіть попри складні погодні умови. Негода паралізувала частину шляхів у південних та східних областях. Через снігові замети обмежено автомобільний рух. Напередодні рятувальники звільнили зі снігу 120 автівок, зокрема маршрутки та кілька машин швидкої допомоги. Усі подробиці у нашому матеріалі. 7 людей, мікроавтобус та машина швидкої на свята ледь не стали заручниками негоди на засніжених трасах Миколаївщини. Невеликий мороз та рясні опади примусили рятувальників та шляховиків перейти на режим підвищеної готовності. Майже 5000 кілометрів засипали спеціальною сумішю. І вдень, і вночі траси чистять трактори та бульдозери. Але на трасі H24 є кілька ділянок, на яких водіїв закликають бути особливо уважними. Це Мегія, населений пункт, бо там спуски не нормативні, не по ДБНам побудовані, а також населений пункт Троїцьке, міст Троїцький, підйом Троїцький. Це ті напрямки, де завжди історично є проблеми через те, що дуже круті спуски, кажу ж, не нормативні, побудовані не по нормативам, і дуже важко проїхати, просипатись, бо як тільки починаються опади, буквально хвилин 20-30 у нас починається там колапс. Поки що закривати дороги в області не планують, хоч синоптики прогнозують опади, а 10 січня очікується ожеледиця. Тож мешканців попереджають бути обачними при плануванні поїздок. Будьте обережними під час перебування на вулиці, а водії максимально уважні за кермом. Обов'язково враховуйте погодні умови, вирушаючи у дальню путь. При нагальній потребі виїзду за межі міст слухайте радіо та ознайомтесь в мережі інтернет за станами проїзду на автошляхах. Засніжило і на Дніпропетровщині. Великих заметів не було, однак не усі траси були проїзними. У різдвяну ніч сніговий полон потрапили більше 80 автівок. Через замети не могли проїхати машини швидкої допомоги та навіть вантажівки.
Деякі витягати з кюветів довелося з допомогою військової техніки. Снігопад триває вже кілька днів. Випало до 30 сантиметрів снігу. Хоча траси для руху транспорту відкриті, рятувальники не радять виїжджати без нагальної потреби. А тим, хто все ж має вирушити у далеку поїздку, рятувальники радять тепло вдягатися, обов'язково зарядити телефони, взяти з собою лопату, трос, запас їжі та термоси з гарячими напоями. Гліб Гаврилов, Олена Мандалюк, Марина Михайловська, подробиці, телеканал Інтер. Зігрітися в негоду. Через різке зниження температури пункти обігріву в столиці працюють у посиленому режимі. Про це повідомили у КМДА. В таких місцях можна відпочити, зігрітися та отримати теплий одяг. Чи так все насправді, дізнавалися мої колеги. У Києві до мінус 12 градусів. Тим часом у КМДА звітують, у всіх районах столиці працюють 22 пункти обігріву. Вони облаштовані у приміщеннях колишніх ЖЕКів, лікарнях і соціальних центрах. За адресою, вказаною на сайті, знаходимо потрібний заклад. У приміщенні справді тепло і комфортно. Гостям пропонують печиво і гарячий чай. З холоду, коли прийде людина, щоб було що поїсти. Попити чай. Ну, якщо вже так побачимо людина довше, то ми можемо там запропонувати тарілку супу, кусочок хліба якось. Тут дуже добрими, дякую. І подарки дають, і їсти дають. Є ще одна важлива послуга – банк одягу. Людям видають прості, але теплі речі. Можна отримати тут і першу медичну допомогу. Приходить, я хочу сказати, по-різному. Це все залежить від погоди. Буває, що от вчора було 8 людей у нас, позавчора було 12, сьогодні оце приходило 3 людини, оце четверта. А що ще буде до вечора, ми не знаємо. Тобто ми не можемо сказати таку точну цифру, але люди йдуть. Хоча місцева влада створила 22 пункти обігріву, лише 3 з них – цілодобові. Більшість працюють до 18-ї. А ось в цей пункт обігріву в Святошинському районі, в столиці, ми приїхали без попередження. На столі теж є печиво і чай. Востаннє люди зверталися сюди по допомогу лише 2 січня. Хоча на столичних вулицях мерзнуть тисячі безхатченків. Більше того, саме цей пункт працює цілодобово. Однак заночувати тут не зможе ніхто. Ну, сидять 3-4 години, сидять, ну, спати у нас немає ж так. Пункти обігріву при ЖЕКах і лікарнях не вирішують проблем тих, кому немає куди йти на ніч. Так вважає волонтер Юрій Ліфансе, який більше 10 років допомагає безпритульним. Щотижні ми виходимо для того, щоб принести їжу, принести ліки, одяг. Небезпечна температура – це не мінус 13, це вже 0 градусів. Пункти обігрів мають працювати не тільки в екстремальних ситуаціях. Найбільша відповідальність лежить на громадському суспільстві, тобто на громадянах. Допомогти просто, кажуть волонтери. Принести теплі речі, повідомити, де є пункти обігріву. Тим самим врятувати чиєсь життя. Притулок, який працює цілодобово, в Києві теж є. На вулиці Жилянській. Щоночі тут приймають півсотні людей. До мене прийшли на минулому тижні це переселенці, хлопці, одному 90-го року, другий саме з Севастополя. 92-го року. І всі приїжджають до столиці в кращої долі, щоб тут щось віднайти. В зимовий час їм просто нікуди діватися цим людям. Ще в літній період вони можуть там десь знаходитись в парках, я не знаю, десь на островах, біля водойомів. Тим часом синоптики попереджають, найближчі 2 доби температура у столиці вночі опускатиметься нижче 14 градусів. Але влада обіцяє, працюватимуть пункти обігріву до кінця березня, навіть якщо морози спадуть. Наталія Шумакова, Ірина Розова, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал Інтер. У Європі через сніг закривають навчальні заклади і навіть гірськолижні курорти. Без електропостачання залишилося більше 10 тисяч житлових будинків. Які країни постраждали найбільше, знає Єлизавета Журавель. Потужні снігопади та пориви вітру призвели до справжнього колапсу по всій Європі. У містах закривають школи, у деяких селах немає електропостачання. Негода почалася ще минулого тижня. Першими жертвами хуртовини стали австрійці. В країні загинуло 3 людей, декількох вважають зниклими безвісти. Через загрозу сходження лавин місцева влада позакривала гірськолижні курорти. А ось так нині виглядають пляжі у Греції. Рекордно низьку температуру зафіксували у регіоні Флорина. Там стовпчики термометрів опустилися до 23 нижче нуля. Місцевим жителям довелося буквально відкопувати свої машини з-під снігових кучугур.
Через негоду скасували і навчання у більшості початкових шкіл. Ми прокинулися дуже рано, щоб відвести дітей до школи, але добре, що навчання скасували. Тепер можна поспати трохи довше. А ось Туреччині через негоду довелося закрити для проходу кораблів Босфорську протоку. Через низьку видимість вантажні човни пришвартували у найближчих портах. Неліпша ситуація і на головних литовищах країни. Більшість рейсів довелося скасувати. Місцеві жителі та гості міста вимушені годинами сидіти у аеропортах. Наразі в багатьох країнах задіяли максимальну кількість снігоприбиральної техніки. Проте впоратися з кучугурами поки що не вдається. Метеорологи тим часом прогнозують, найближчі кілька днів по всій Європі температура повітря значно опуститься, що призведе до заморозків. Тож просять бути уважнішими на дорогах. Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал Інтер. У Львові побили почесного консула Бельгії Ярослава Гарцула. Конфлікт виник, коли той припаркував авто у центрі міста. Це не сподобалося перехожому, почалася словесна перепалка, а потім у хід пішли кулаки. Із заявою у поліцію звернувся сам консул, там порушили кримінальне провадження за фактом легких тілесних ушкоджень. Які саме травми отримав дипломат, невідомо, призначено судово-медичну експертизу. Сьогодні Центральна виборча комісія зареєструвала ще 4 кандидатів у президенти. Посвідчення отримали самовисунуванець Віталій Скоцик, лідер суспільно-політичного руху «Справедливість» Валентин Наливайченко, Андрій Садовий від «Самопомочі». Також офіційним учасником виборчих перегонів став лідер соціал-демократичної партії Сергій Каплін. Сам Каплін сьогодні заявив, що вважає себе висуванцем від простих людей, робітників, селян, пенсіонерів. У своїй передвиборчій програмі обіцяє підняти рівень життя населення, зокрема знизити ціну на газ, та підняти мінімальну пенсію та заробітну плату. Ми йдемо із чіткою, прагматичною, проукраїнською, патріотичною програмою, яка називається «Соціальний курс за простих людей». Вона передбачає зниження ціни на газ у 4 рази. Уже у 2019 році мінімальну заробітну плату на рівні не нижче 10 тисяч гривень. Мінімальну пенсію у 2019 році не нижче 5 тисяч гривень із перспективою динамічного, реального, послідовного зростання протягом кожного кварталу. Стратегію щодо розвитку держави оприлюднюють і інші політики. Так, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко зазначив, що саме він і його політсила змінюватимуть Україну, якщо прийдуть до влади. Перш за все, буде принесено мир в країну і перестануть вбивати людей. Друга буде програма відновлення економіки. Тому що реальний сектор економіки сьогодні він залишився практично без підтримки, без державної підтримки. Буде надійна соціальна защита людей, тому що неможливо годувати силовиків, давати грошей правоохоронцям, водночас не давати грошей пенсіонерам, ветеранам і створювати поліцейську державу з бідним населенням. Оцього уж точно не буде. Буде змінений бюджет в сторону збільшення соціальних виплат. Тобто буде ряд заходів, які дозволять сказати людям, що дійсно держава про них піклується, а не піклується сама про своїх чиновників, або про поліцію, або прокуратуру. Отаке буде. Міжнародний валютний фонд не задоволений слабким зростанням української економіки. Про це йдеться у повідомленні до тексту меморандуму про співпрацю з Україною. В МВФ відзначили відсутність достатньої кількості іноземних інвестицій, а також низькі доходи українців, через які вони змушені працювати за кордоном. Зусилля зі створення позитивної динаміки поки що не виправдовують очікувань, йдеться у повідомленні. Національний банк України дозволить купувати валюту онлайн. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Нове валютне регулювання передбачає понад 20 послаблень на валютному ринку, які будуть запроваджені вже з 7 лютого. Так, зокрема, граничний термін здійснення розрахунків за експортно-імпортними контрактами збільшиться удвічі – до 1 року. Валютний нагляд за експортно-імпортними операціями на суму до 150 тисяч гривень буде скасовано.
фізичні особи зможуть купувати валюту онлайн на суму до 150 тисяч гривень на добу, а також будуть скасовані індивідуальні ліцензії на валютні операції. Їх замінить система електронних лімітів – 2 мільйони євро на рік для юридичних осіб та 50 тисяч євро для фізичних. В Одесі продовжується судовий розгляд у справі Каховка Протеїн Агро. Нагадаю, підприємство намагається довести, що саме воно є законним орендарем заводу. Про сьогоднішнє засідання далі у нашому матеріалі. Південно-західний апеляційний господарський суд. З одного боку, підприємство Каховка Протеїн Агро, яке наразі є орендарем соєвого заводу. З іншого, компанія зі схожою назвою Каховка Пром Агро. Вона є попереднім власником підприємства, свого часу не повернула борги банку та відповідно позбулася заставного майна. Проте рік тому її представники зненацька з'явилися на прохідній виробничого комплексу та влаштували справжнє захоплення за участі тітушок зі зброєю. Відтоді тягнуться суди. Влітку Каховка Протеїн Агро здобула часткову перемогу. Херсонський суд визнав її законним орендарем об'єкту та зобов'язав відповідача, тобто Промагро, не чинити перешкод у користуванні майном. Ось саме це рішення опоненти наразі намагаються скасувати в апеляційній інстанції. Під судом мітингують працівники заводу. Вони проти задоволення скарги, тому що банально хочуть працювати. Просто люди непонятные, неизвестные захватили завод, вот и сидят там. Завод полностью не функционирует. То есть 150 семей сейчас сидят без работы. 150 семей. Заводчан прийшли підтримати й активісти. Це представники національного спротиву та громадської організації «Стоп корупції». Вони стверджують, що рейдерів кришують слідчі Генпрокуратури та вимагають припинити це втручання. Ми приїхали сюди заради того, щоб підтримати колектив підприємства, а також для контролю, громадського контролю за здійсненням правосуддя та недопущення порушень процесуального матеріального права суддями господарського суду. Щодо самого засідання, то воно пройшло дуже швидко. Третя сторона конфлікту, Містобанк, який підтримує вимоги Каховка Протеїн Агро, подав клопотання про відвід колегії суддів. Вважаючи, що Світлана Таран, Марина Мишкіна та Людмила Поліщук діють упереджено. За процедурою питання про їхню об'єктивність тепер має розглянути суддя, якого обере автоматична система розподілу. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. У Миколаєві цілий клас у морському ліцеї оголосив безстрокову акцію протесту. Що так обурило батьків і чому вони вважають умови навчання небезпечними? Дізнавалася Марина Михайловська. Смотрите, яка тріщина йде від криші до вікна, і от в цьому класі дуже великі тріщини внутрі. Пані Олеся проводить нам невеличку екскурсію морським ліцеєм. Самому закладові майже 20 років, а будівлі, яку він займає, більше 100. Свого часу тут була в'язниця. Під час Другої світової – гетто. Нині навчаються діти. На трьох поверхах кілька десятків кабінетів. Тріщини і всередині, і ззовні. Є проблеми з водовідведенням. Про ремонт і вчителі, і батьки лише мріють, а капітальний востаннє робили наприкінці 40-х років минулого століття. Це я вам показую угли, поражені грибком. Ось красота така. І ось тут теж. І його закрашують масляною краскою, але, тим не менше, він же ядовитий по-прежньому залишається. Ці напівпідвальні приміщення теж класи. Ставні зачинені, світло лише електрично. Без вентиляції діти тут проводять по кілька годин на день. Буфет завжди зачинений, а в спортзалі, що міститься у колишньому амбарі, вище 10 градусів температура не піднімається. На зборах батьки ухвалили рішення – навчатися в таких умовах далі неможливо, і цілий клас тепер не ходить на заняття. Директорка ліцею вважає, що умови для перебування дітей придатні, хоча й визнає – проблеми є. Стелі наші мають тріщини, тому що вони мазані. Якщо ви розумієте, коли виконується така робота, тобто береться глина та сіно, яким будувалася наша стеля, і замазується. Тобто там навіть де-не-де немає навіть дранки. Тобто якщо ця суміш через деякий час висушується, то вона відповідно дає тріщину. Капітальний ремонт робити ніхто не збирається. Споруда орендована, тож попри численні звертання до управління освіти, вкладати гроші в неї не хочуть. Аварійною будівлю теж наразі не визнано. А про приїзд в іншу у закладі мріють чи не з перших днів заснування. Міська рада має ще прийняти рішення стосовно нашого подальшого розміщення на наступний рік. Я не можу зараз говорити, чи буде в нас остаточно це приміщення, чи ні, але ми сподіваємося, що воно в нас буде.
Батьки показали нам і проблемні арки на фасаді. Побоюються, вони можуть впасти будь-якої хвилини, тому вимагають негайно провести експертизу будівлі. А до того часу пускати дітей на навчання не будуть. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Жителі села Мошни на Черкащині робочий тиждень теж почали з акції протесту і перекрили трасу державного значення. Чого вимагають люди і чого вони добилися, знає Станіслав Кухарчук. З багаттям та гарячим чаєм мешканці Мошин та двох навколишніх сіл вийшли на велику дорогу. Після численних акцій протесту цю трасу державного значення у напрямку Канева шляховики таки відремонтували. Тепер, кажуть люди, добиватимуться ремонту ділянки у напрямку Корсуня такими ж самими методами. По-іншому нема терпіння. Надоїдає. Влада нас не чує, тому будемо приймати якісь міри. А їду до нас, будемо дивитися, що вони робитимуть. Контролюватимемо цей процес, тому що далі ми не згідні по такій дорозі їздити. Трасу перекривають за напрацьованим сценарієм. Ходять по пішохідному переходу. За лічені хвилини утворюється затор. Аби не гнівити водіїв, проїзд звільняють щопівгодини. Більшість автомобілістів людей підтримують. Відстоявши у черзі, Вадим долає ділянку, через яку і мітингують селяни. На весну я не знаю, що тут буде. Тут нічого просто не останеться. Просто нічого. Тут асфальту нема вже. Асфальту нема. Тут самі йоми залишилися і все. У такому стані траса Мошни-Корсунь-Радівка. Вже 3 роки за цей час тут не проводили навіть ямкового ремонту. Люди запевняють, неодноразово звертались до шляховиків і благали зробити бодай щось. У 2018-му щонайменше 5 навколишніх сіл виділили гроші, але область їх витратила на іншу дорогу. У нас обирано 1 300 000, але як вийшло так, що ці кошти нам кажуть, що пішли на цю державну значення дорогу. Я вважаю, що нас оманули, ошукали. А тепер нас кажуть, ви просто нас не поняли. Після 2-ї години перекриття на місце приїхали районні чиновники та керівництво обласної служби автомобільних доріг. На всі закиди людей у заступника начальника служби відповідь готова. Це не літній період і не будівельний сезон. Літо пройшло, дорога що була нормальна, мерзання? Чи ви не бачили? Чи що? Я роблю те, що в межах мого фінансування. Аби відчути якість дорожнього покриття, чиновникам пропонують проїхатись. Навіть родео 40-сантиметровими ямами у заступника керівника служби автомобільних доріг обурення не викликало. Я сказав, скільки у нас по області треба ремонтувати дороги. Мені вражені, всі знають про цю ситуацію. Ми будемо підсипати там, де глибокі ями. Та про капітальне відновлення мова поки не йде, каже чиновник. До переліку робіт на цей рік ділянку внесли, але рішення про заміну покриття прийматиме лише уряд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Французька влада розробила план придушення протестів. За демонстрації, не узгоджені з владою, будуть карати. Заборонять носити маски і збільшать присутність поліції. Олена Абрамович знає більше. Пошкоджена тріумфальна арка, розгромлені ворота урядової будівлі. Відшкодовувати збитки, завдані в ході протестів, мають самі демонстранти, а не платники податків, вирішив французький уряд. Та взявся посилювати закони. Бо наразі за такі дії французам загрожує лише штраф. Жорсткіше реагуватимуть і на несанкціоновані мітинги. Під час наступної хвилі протестів влада збирається задіяти 80 тисяч правоохоронців. Новий закон, який зараз ухвалюють, дозволить нам карати тих, хто нехтує вимогою узгоджувати свої протести з владою, а також учасників несанкціонованих акцій і тих, хто виходить на демонстрації з масками на обличчях. Тим часом демонстранти відкрили онлайн-збір коштів для протестувальника, який побив поліцію. Ним виявився французький чемпіон з боксу Крістоф Детінджер. Його напад на правоохоронців викликав чимало дискусій серед французів. Думаю, що небагато наших громадян вважають, що насильство можна виправдати. Хто буде жертвувати гроші на насилля? Хто підтримує напади на поліцію і побиття правоохоронців? Боксер свої дії назвав самозахистом. Мовляв, у нього дружину та сина бризнули сльозогінним газом, тож він не зміг стримати емоції. Після розголосу в медіа сам здався поліції. А в мережі з'явилась сторінка зі збором коштів для учасника акції. Я не підтримую такого. Взагалі не розумію, для чого їм збирати.
збирати гроші. Думаю, це неприйнятно. Можна збирати гроші для жертв, але не для нього у жодному разі. Фандрайзингова кампанія потрапила під таку серйозну критику, що закрилася, пропрацювавши лише півдня. Утім, за цей час, ранок вівторка, вдалося зібрати понад 100 тисяч євро. Організатори запевнили, кошти підуть лише на юридичні витрати боксера. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дорогий Брекзіт. Великобританія зазнає збитків через розлучення з Євросоюзом. Банки та фінансові компанії переводять свої операції, персонал та активи клієнтів в інші європейські країни. Загальну суму втраченого капіталу аналітики вже оцінюють у трильйон доларів. Всі подробиці знає Ірина Іванова. Гроші люблять тишу. Щоб ближче до Брекзиту, то більше компаній воліють захистити інтереси своїх клієнтів і перемістити їхні активи у безпечніші фінансові гавані. Міжнародна консалтингова компанія «Гігант» EY, раніше відома як «Ernst & Young», понад 2 роки відстежує, як Брекзит впливає на плани фінансових гравців, що працюють у Британії. Аналітики вивчали 222 компанії. З них на кінець листопада 80 розглядали можливість або вже підтвердили виведення персоналу та активів з королівства. Це банки, зокрема інвестиційні, брокерські компанії, компанії з управління та страховики. За приблизними оцінками, йдеться про загальну суму активів у 800 мільйонів фунтів або ж мільярд доларів. І це найскромніший підрахунок, адже не всі компанії заявляють про свої наміри публічно. Крім того, не всі оприлюднюють дані про вартість активів. З угодою про Брекзит чи без неї, а компанії, що надають фінансові послуги, вважають головним пріоритетом захист своїх клієнтів від будь-яких негативних наслідків Брекзиту. І дотримуються стратегії «готуйся до гіршого, сподівайся на краще». Без сумніву, йдеться про переміщення і працівників, хоча багато фірм, враховуючи витрати на переїзд, забирають з Британії лише найцінніших співробітників, а решту персоналу наймають на місцях. На переїзд чекає приблизно 7 тисяч працівників фінансового сектору. Найпопулярніші напрямки фінансової міграції – це Дублін, Люксембург, Франкфурт і Париж. Хвилювання на ринку наростає і через невизначеність сценарію, за яким Британія прощатиметься з Євросоюзом. Раніше Банк Англії попереджав, що наслідки виходу королівства з ЄС без домовленості про доступ до єдиного ринку можуть бути гіршими за фінансову кризу 2008 року. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Як дворічний хлопчик ледь не зірвав інаугурацію губернатора Каліфорнії? За якими законами живе паралельний всесвіт? І чому зачиняється єдиний паризький ресторан для нудистів? Про це та інше у нашому огляді. Хвилина слави. Дворічний син новообраного губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома вибіг на сцену просто під час інавгураційної промови батька. Політик саме говорив про підтримку родин і освіту для дітей. Маленький Дач із соскою у роті спершу попросився до тата на руки, подрімав, а потім пішов гуляти по сцені. І перебрав усю увагу глядачів на себе. Забрати хлопця безуспішно намагався старший брат. Врешті під оплески залу Дача забрала мама. Американська компанія Amazon, яка спеціалізується на продажі товарів у мережі інтернет, стала найдорожчою у світі. Нині її капіталізація складає 797 мільярдів доларів. Відтак Amazon обігнав комп'ютерного гіганта Microsoft, він тепер на 2-му місці в рейтингу. Трійку замикає Alphabet, материнська компанія Google. Багаторічний лідер рейтингу Apple лише на 4-й сходинці. Цигарки, кальяни і електронні сигарети тільки після 18. В Австрії набув чинності новий закон про захист молоді. Якщо раніше палити можна було з 16 років, тепер лише після досягнення повноліття. Міцні алкогольні напої теж дозволяють вживати лише після 18. Порушників каратимуть штрафами від 2 до 5 сотень євро. Сотні тисяч риб загинули в річці Дарлінг в Австралії. Мертвих окунів, лящів і тріску виявили на 40-кілометровій ділянці річки в штаті Новий Південний Уельс. Тамтешня влада звинувачує цвітіння водоростей. Через посуху в регіоні почалися різкі перепади температури. Тому підводні рослини відмирають і отруюють воду. Схожа ситуація сталася в тому ж районі кілька місяців тому. Загинули понад 10 тисяч риб. Гігантський жирберг – брилу з бруду, жиру і сміття виявили в каналізації англійського містечка Сідмут на півдні країни. У довжину затор у стічній трубі сягнув 64 метрів. Це майже 6 британських двоповерхових автобусів. Щоб розбити жирберг на шматки і розчистити каналізацію, знадобиться щонайменше 2 місяці.
Паралельний всесвіт існує, і час у ньому тече у зворотній бік. Таку революційну теорію запропонували канадські вчені. Відповідно до нової моделі, момент Великого вибуху утворилося два симетричні всесвіти. В одному там, де живемо ми, час йде звичним для нас чином, а інший дзеркальний став із такою швидкістю віддалятися в минуле. І хоча ця теорія на перший погляд нагадує зав'язку фантастичного роману, серед вчених вона особливих протиріч не викликає. А роботу канадських теоретиків опублікували в журналі Американського фізичного товариства. Перший ресторан для нудистів у Парижі закривається через брак відвідувачів. Заклад під назвою «О Натюрель» пропрацював більше року. Гості ресторану мали в гардеробі залишати весь свій одяг і телефони, щоб інші клієнти не переймалися, що їх можуть сфотографувати. Утім, жінкам можна залишатися на підборах, а офіціанти і кухарі працюють в одязі. Останніх відвідувачів заклад прийматиме 16 лютого. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора і до зустрічі завтра.